17:00 на годиннику. Ви дивитесь новини у студії Ольга Демуляк. Мої вітання. На Львівщині виявили ще два випадки захворювання на коронавірус. Таким чином, хворих на COVID-19 у області є 7. Одна пацієнтка одужала. Про це інформують у прес-службі обласної адміністрації. Зараз на Львівщині з підозрою на коронавірус є 158 людей, з них 44 – у інфекційній лікарні. Один пацієнт – на штучній вентиляції легень, інші – на самоізоляції. Обласний штаб має визначити, в який пологовий прийматимуть вагітних жінок із підозрою на коронавірус. Наразі майбутніх мам із підвищеною температурою у Львові приймають у гінекологічному відділенні 3-ї лікарні, що на вулиці Русових. Про це повідомила керівниця міського штабу по боротьбі з коронавірусом Галина Слічна. Також сьогодні міська комісія з питань надзвичайних ситуацій заборонила користуватися дитячими майданчиками у Львові, а на спортивному одночасно може бути лише одна людина. На Львівщині ціни на продукти першої необхідності зросли до 10%, але проблеми з постачанням таких продуктів немає. Мова про крупи, цукор, олію, борошно, хліб та овочі. Про це повідомив керівник обласного департаменту економічної політики Степан Куйбіда. За його словами, порожніх полиць в продовольчих магазинах не буде. Якщо якісь продукти розкупили, то максимум упродовж 12 годин вони знову будуть на полицях. При цьому у торгових мережах запевняють, що на соціальні товари ставлять мінімальну націнку, і ціна залежить від ціни постачальника продуктів. В подальшому, якщо ж до нас будуть надходити звернення якраз по порушеннях економічної конкуренції, ми в подальшому будемо на це реагувати. І так само, якщо нас бачать споживачі зараз, то в мене є до вас прохання. У разі, якщо ви бачите, що такі речі десь присутні в тих чи інших торгових мережах, то ми просимо на це інформувати про це обласну адміністрацію. На Львівщині поліцейські затримали двох наркозбувачів, які вбили двох неповнолітніх. Це мешканці Золочівського району, їм 18 та 19 років. Їх затримали співробітники спецпідрозділу КОРТ. Повідомлення про зникнення 16-річної дівчини та на рік старшого хлопця правоохоронці отримали 17 березня. Першочергові пошуки не дали результату. Згодом правоохоронці отримали інформацію про двох хлопців, які збували наркотики. Виявилося, що вони знайомі із підлітками, які зникли. Наркозбувачі заманили юнака та дівчину у ліс, забили їх битою до смерті, тіла скинули у яму, облили бензином, підпалили та закопали. Вчора їх затримали. 18-річному та 19-річному хлопцям загрожує довічне ув'язнення. Було проведені обшуки, вилучені наркотичні речовини. Під час бесіди з ними було встановлено, що саме вони скоїли це вбивство. Вони чітко показали, де вони закопали тіла дітей, вилучені речові докази. Було встановлено, що до даного злочину злочинці готувалися, напередодні вирили яму, підготували біту, підготували скотч, підготували бензин, який в подальшому використали. Працівники комунального підприємства «Лев» безкоштовно доглядають за домашніми тваринами одиноких людей. Так триватиме до завершення карантину. Для цього потрібно укласти угоду із комунальним підприємством. Наразі таких угод є 5. Працівники комунального підприємства «Лев» йдуть вигулювати собак Джулю та Барсіка. Їхня власниця – Галина Козятинська. Жінці 73. Вона живе сама. Ну, це дуже добре. Добре, то велика поміч. Все-таки мені прийшлося самому водити і могла ще більше заболіти. Я там дякувати хлопцям. Хлопці дуже хороші, дуже файні хлопці. Просто я заболіла, я сама гуляю з ним. Вони чемні, гарні в мене собачки, розумні. Із собаками гуляють в сквері поруч із домом Галини. Барсіка сьогодні вигулює Андрій. По домовленості з людиною, відповідно, господині влаштувало те, що ми будемо приходити 9 і 6 вечора вигулювати тварину. Ну і відповідно десь недалеко від проживання в якихось паркових зонах, де є можливість вигуляти тварину. В будь-якому випадку треба допомагати людям таким, так, відповідно, ризики є завжди і краще їх уникнути.
Для того, щоб за тваринами під час карантину безкоштовно доглядали працівники комунального підприємства «Лев», потрібно укласти угоду. Таких угод нині є 5. Це поширюється взагалі на людей, до яких навіть не можуть приїхати родичі, так, які десь проживають за межами Львова, оскільки зараз немає такого транспортного сполучення. І якщо, не дай Боже, вони будуть госпіталізованими, тобто насправді ніхто не зможе доглянути за цими тваринами. Тому от і пані Алла, там, чи пані Галина, вона себе так називає, звернулася з тим, щоб на даному етапі допомогти з вигулом, оскільки літнім людям заборонено там виходити. І вона вважає, що це є правильно, і попросила нас цієї допомоги. Є звернення, коли люди кажуть, нам нічого не потрібно, просто ми хвилюємося, якщо б мене госпіталізували, що буде з моїми тваринами, тому, будь ласка, давайте укладемо угоду. За словами Оксани Кошак, у місті мають собак чи кішок понад 200 одиноких людей. З них 18 не мають із ким залишити тварин у випадку хвороби чи госпіталізації. Ірина Ферен, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів. У домі Франка стартував новий онлайн-проєкт «Франко вдома. Навчай з класиком». Це освітній влог, у якому працівники музею розповідатимуть історії про письменника, його родину та сам музей. Іван Кадусько далі. Батько ніколи не курив. Дуже важливий приклад, гідний наслідування. У питті був незвичайно повздержливий, себто стриманий. Рідко пив чарку вина з Лята Ріца, до нього ми ще повернемося, або яке інше далматинське. Від пана Пеленського привіз раз батько з Комарна пляшку овочевого вина. Увага, овочами в Галичині тоді називали фрукти, тобто фруктового, а саме яблучника, яке батькові дуже сподобалося. Це перший випуск освітнього влогу «Навчай або на чай з класиком». У ньому директор музею Дому Франка Богдан Тихолос розповів про улюблене вино Івана Франка. Виявилося, що ми маємо свого глядача, не тільки читача, не тільки відвідувача. І ми переконані, що це хороший спосіб розширити нашу звичну аудиторію і залучити до неї нових людей. Головне говорити про те, про що ти хочеш говорити, людською мовою, без пафосу, без апломбу, без якоїсь, знаєте, псевдонаукової термінології, і розказувати про що цікаво тобі самому. Якщо ти розказуєш те, що цікаво тобі, то цікаво буде і людям. Так що всіх ласкаво запрошуємо вподобати нашу сторінку «Дім Франка» і переглядати нові сюжети. У наступних випусках про класика розповідатимуть інші працівники музею. Говоритимуть про релігію у сім'ї Франка. Розкажуть, чи Іван Якович сповідався про великодні традиції сім'ї, про зовнішність Франка та про мандрівки поета у Карпати. І також ми звертаємося до всіх наших глядачів, слухачів, читачів, до наших друзів. Будь ласка, не соромтеся, коментуйте, ставте свої питання, і ми будемо спеціально на ваше замовлення записувати ось такі влоги. Наразі дім Франка на карантині. Співробітники працюють дистанційно. Частина наукових працівників працюють над такими великими науковими проектами, як «Франко. Дещо про себе самого», «Життя і творчість Франка в документах і фотографіях», а також над такою книжкою, яку планує випустити видавництво «Фоліо. Франко на кожен день». Це поезія Франка, розбита на кожен календарний день року. У самому ж музеї змінюють експозицію. Працівники готують нову інтерактивну кімнату. Іван Кадусько, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів. Татусі, патрульні поліцейські відзняли відео, чим можна займатися на карантині з дітьми. Ось уривок цього ролику. Залишайтеся, будь ласка, вдома настільки, наскільки це можливо. Тому що, якщо ви можете залишитися вдома, то патрульна поліція не може. Патрульна поліція мусить дбати про вашу безпеку. Будьте вдома, зберігайте здоров'я собі і своїм близьким. Це всі новини на цю мить. Важливу для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії. А більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. Наступний випуск новин дивіться о 19:00, тоді побачимось.